Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, ми цього тижня молимося і постимося за те, щоб Бог Україну благословив і зберіг. Найперше, від ворога, від зовнішньої агресії. І я скажу, що статистика, підрахунок, говорить, що відсоток протестантів в Україні, тут включені і баптисти, і п'ятидесятники, і суботники, і всі інші, десь приблизно такий, від 1,5 до 2,4. Ну, дехто каже 3%. Небагато, так? Але нас тішить одне місце, особливо мене за себе можу сказати. Історія про Авраама і Содом і Гомору. Пам'ятаєте? Коли Бог намірився знищити ось це безчесне місце, то Авраам мав з ним дискусії. Каже, Боже, а якщо там 10, а якщо там 5, а якщо там 3? То Бог аж до кінця казав, помилую, змилуюсь, якщо знайду, якщо побачу, що є такі люди, я залишу це місце в спокої. Тому Церква Ісуса Христа, маючи нам на ось в Біблії такі приклади, не знемагаємося, віримо, освячуємося. Тому що якщо більше християн буде на теренах України, то повірте, Бог своїх не залишить. Він каже, той, хто торкається до мого дитини, до моїх дітей, це так, ніби як до зениці Божого ока хтось торкається. Сьогодні хочу проповідувати, трішки говорити про обережність. Про обережність. Часто Ісус в своїх притчах, в проповіді говорив, бережіться, бережіться, бережіться. Ось чув, брат один говорив, лечу в самольоті, каже, заходжу, дивлюсь, люди є такі налякані, одну маску надів, а наверх іще одну. Зараз слизько. Ми підходимо, буває, до мостка, ось, і бачимо таблички. Обережно, слизько. І ми вже йдемо ось так обережно, слизько, щоб не впасти. І Ісус в своїх проповідях, в своєму вченні теж бувало говорив, бережіться. І читаю Євангелію від Луки з 12 розділу і нижче. Того часу, як зібралися десятитисячні натовпи народу, аж топтали вони один одного. Він почав промовляти перш до учнів своїх. Стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство, бо нема нічого захованого, що не відкриється, ані таємного, що не виявиться. Мені дуже ця історія схожа зараз і з тією, що в нас відбувається. Якби я вас запитав, дорогі друзі, скажіть, будь ласка, в чому потрібно помінятись нашій владі? Що потрібно зробити президентові? Мабуть, був би ліс рук. Сказали, зарплати збільшити, долар зменшити, там комунальні тарифи поменшити. Ну, ми знаємо, що треба і як, да, робити президентові і як проводити політику. І щось подібне в цій історії трапилось. Дивіться, як починається історія. Каже, коли був Ісус, і з ним зібрався десятитисячний натовп людей, то що він почав робити? Почав вчити своїх учнів. Тобто, розумієте, да? Почав, тобто, із себе, із зі свого кругу. Щоби проповідувати людям натовпу, він почав зі своїх учнів. І він каже, учні, зараз люди зібрались, але я вам хочу дещо сказати. Бережіться, бережіться, прошу вас, лицемірства. І ось, якщо ми говоримо про лицемірство і про закваску, Ісус згадав, про закваску, то що Ісус хотів цим сказати і що ми можемо взяти з цього для себе? І роздумуючи над цим, я
виділив таких три моменти, що є у заквасті. Перше. Маленька закваска заквашує велику ємність. Хто спостерігав, як батьки пекли хліб, або, можливо, з вас хтось пік хліб, то розуміє, що маса тіста, води там береться велика, а дріжджів на заквасочку береться небагато. І через деякий час оце маленьке, воно робить закваску на всю ємність, що є там в мисці. Правда? Ось тому, що це може нас навчити. Якщо ми подивимося також на фарисеїв, на садукеїв, на книжників, яких згадує Ісус Христос, вони так само, як ця закваска, говорили добре, але поводились не зовсім так і робили мало. Говорили багато і добре часто, але у житті поводилися не зовсім так, як говорили, і в результаті робили мало. Що нас учить Слово Боже? Прочитаємо 1 Івана 3,18. Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. Дорогі друзі, я найперше сьогодні хочу в цю середу, на цьому вечірньому служінні покаятись. Тому що я бачу, що в християнській, цій релігійній, в релігійному середовищі часто так буває, що з виду ми одні, але внутрі, по певних обставинах, ми часто не такі. І як ви думаєте, на це дивиться Ісус Христос? Якщо Він колись ходив і говорив прямо в лице фарисеям, що це мені не подобається, що такі люди не будуть в небі. Ви думаєте, позиція Ісуса Христа зараз змінилася? Ні. Йому печально, коли ми іншим людям проповідуємо, говоримо, розказуємо щось таке, а в результаті в житті зовсім інші. Боже, ми просимо Тебе, прости нас в цьому. Боже, дай нам покаятись в цьому, щоб наше слово і наше діло, воно не розходилося. Амінь. І щоб, говорячи словами, ми також не лінувалися працювати своїми руками і показувати добрі діла своїми ділами. Амінь. Церква Ісуса Христа повинна бути і в слові сильною, і в ділі сильною. Друга характеристика закваски – любить тепле середовище. Ви помічали, що коли заквашують хліб, я знаю, мама моя, вона ставила на такі біля печі миску. І де тепло, там швидко підходить тісто. Так само і от фарисеїв було. Написано, що вони любили славу і що про них говорили лише добре. Любили таке середовище, а там вони були. І написано в Луки 20:46 далі так. Ісус знову продовжує в цьому розділі. Каже, стережіться книжників, що хочуть у довгих одежах ходити і люблять привіти на ринках. І люблять, і перші лавки в синагогах люблять, і перші місця на бенкетах вони теж люблять. І вони в результаті вдовині хати поїдають, і моляться довго, довго моляться на показ. І каже, в результаті вони велике і тяжче осудження приймуть. Дорогі друзі, буває так, що ми стаємо на молитву, дух наш не молиться, молитви нема, а ми кричимо, або молимося і создаємо таку атмосферу молитовну. Буває так? Оце є лицемірство. Треба молитися так, що є на серці. Якщо немає, то не треба кричати, що в нас щось є. А коли в нас щось в нас є, не треба кричати, що в нас чогось нема. Ісус любить правду. Бо Ісус сам сказав, я є дорога, я є що? Правда, я є життя. І принцип цей не змінився, Боже, і до сьогодні. Тому, якщо в нас нема слова, якщо в нас немає молитви, якщо в нас якийсь є гріх, треба в простоті, так як діти, приходить перед Богом і казати, Боже, нема, десь згубив, щось не так, холодно мені тут, тому мені жарко.
розказувати. І повірте, Божа благодать вас наповнить, і Бог вас підніме, щоб ви не зробили, щоб ви не сказали, яких у вас проблеми не були. Бог любить простоту і смиріння. Гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать. І ця істина є біблійною. Амінь. Хай Бог благословить в нас теж. Не тягнутися до теплого середовища там, да? Але розуміти, що християнська дорога, вона є всякою. Апостол Павло каже, навчився я жити в багатстві і в скудості. Каже, коли я проповідував, каже, палками мене били, камінням закидали, я терпів крушіння корабля і все тому подібне. Отаке християнське життя. Тому якщо в нас встається в житті, щось не так нам сказали, зробили, щось там в нас не так сталося, як ми планували, не відчаємося. Ми живемо на землі, нічого дивного нема. Так відбувається і з людьми у світі, так відбувається і з християнами. Бо ми живемо на землі, тут діють закони природи, тут ми живемо, де царює диявол, де живуть погані люди. На небі там буде царство, все конкретно Боже. На землі це такий підготовчий курс. Тому не смущайтесь, якщо ви щось переживаєте, і це вже впливає на ваш характер, ви вже такі, о, вже Бог покинув, я вже не треба, щось, якісь прокляття. Нічого страшного, треба збодритись, сказати, Господь, чи добре, чи погане, все від, як Йов сказав, пам'ятаєте? Каже, нагий, я вийшов, нагий, я піду, але ім'я Господнє, що? Хай буде благословенне. Амінь. Тому в Луки сказав так Ісус Христос, каже, горе вам, як усі люди про вас говоритимуть добре, бо так само чинили фальшивим пророкам батьки їхні. І третя характеристика закваски для тіста. Запитання таке одразу до вас. Закваска для тіста чи тісто для закваски? Да? От тут таке питання. Часто є така боротьба. Десь закваска думає, мене хоч мало, але тісто, я тебе повністю все заквашую. Да? А тісто думає, ну, що ти, не було б мене, кому ти потрібна була б десь. Да? Але ми бачимо, що в результаті закваски і тіста, в результаті процесу, виходить смачний хліб. Амінь. Коли вони разом працюють, коли вони в гармонії, в правильних пропорціях додані, тоді в результаті пахучий, смачний виходить хліб. І Ісус Христос, нічого, я вам скажу, не змінилося і до цього часу. Навіть учні Ісуса Христа одного разу між собою посідали і почали спорити. Тут Ісус підходить до них, каже, про що ви спорите? Як виявилось, а вони спорять, хто між ними буде перший там в небі. Навіть було таке, що мама одна учнів прийшла до Ісуса Христа і ніби по блату. Каже, прошу, там, Іван Яків, можна, що він там як прийде на небо, один по ліву сторону сів, по праву, там, ну, пожалуйста, там, рішити це питання. Тобто, в той час таке було і в наш цей час. Хочеться десь ось показати свою преимущество, хочеться десь першого, кращого. Але Ісус конкретно давав відповідь на такі ось питання. І Він каже так, хто з вас хоче бути першим, нехай буде вам за раба. Так само і каже людський син, прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою віддати на викуп за багатьох. Дорогі друзі, ви хочете бути першим, ви хочете бути пастором, ви хочете бути, мати дари духовні, чи ви хочете якесь служіння в церкві нести? Доброго ви хочете. Але якщо читати послання до Тимофія, до Тита, то там написано, що хочеш таким бути, то знай. Така людина має бути такою, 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 такою. Мати характер ось такий, поведінку має бути таку, має бути благочестивою в молитві і все. Велика відповідальність. Велика відповідальність. І крім того, Бог каже так, в кінці рисочку підводить,
кому багато дано, з того буде великий в кінці спрос. Тепер питання, а хочемо ми це чи ні? Бог говорить, він дуже прямий і відкритий, і каже, що ось-ось так. Ну, друзі, ми, люди християни, повинні любити і служити один одному. Найперша характеристика християн – це любов. А те, що зараз відбувається в нашій країні, я вам скажу, за це переживали і раніше. Оце слово, що я читав, знаєте, коли писалося? Коли ізраїльський народ був уже під владою римською, в рабстві був. І дивіться, що Ісус сказав їм. Хай це слово залишиться вам теж в пам'яті. І промовив він учням своїм. Це в цій самій главі. Через це кажу вам, не журіться про життя, що ви будете їсти, ані про тіло, що ви заодягнетесь. Бо більше від життя, від їжі життя, а тіло від одягу. Погляньте на гайворіння, що не сіють і не жнуть, нема в них ні комори, ні клуні, проте Бог їх годує, скільки ж більше за птахів варті ви. Друзі, я вам не говорю лінуватися, але я зараз вас закликаю поставити на перше місце Ісуса Христа, думати про духовне, про Слово Боже, про молитву, про зібрання, про покаяння невіруючих людей, про труд для Бога. Коли в нас буде на першому місці те, то все інше рішиться, і Бог дасть мудрості, як ті чи інші справи вирішувати. Амінь? Тому, друзі, ободріться. Зараз ми будемо молитись. Я хотів би, щоб Бог нам поміг переглянути себе, наповнив нас впевненістю, благословив нашу владу, благословив церкву, щоб християни засвітили справді, як написано, ви світло для світу. Амінь? Давайте помолимося, друзі.